Чергова поразка НАБУ у справі «Роттердам Плюс». Апеляційний суд Києва зняв арешти з комп'ютерів, які ще два роки тому детективи вилучили в Нацкомісії з регулювання комунальних тарифів. Техніку називали речовим доказом, мовляв, там важливі переписки між підозрюваними у справі. Детективи три роки шукали докази і не знайшли. Сама формула в нас складна. То навіщо слідчі продовжують шукати те, чого немає? Ця справа – це форма помсти. Кому були вигідні низькі ціни на електроенергію та чому за це українці розплачувалися із власних кишень? 6 підозрюваних. НАБУ просить за кожного арешт. Солом'янський суд призначає застави або взагалі відмовляє. У детективів і прокурорів немає аргументів, аби брати людей під варту. Конкретних доказів, чому саме формула «Роттердам Плюс», вона, скажімо, завдавала збитків. Цих аргументів не було названо. Аргументів немає, а справа є. Щоб зрозуміти, кому вона потрібна, повернемося у 2016 рік. До запровадження формули розрахунку «Роттердам Плюс» вартість вугілля визначало Міністерство енергетики за власним бажанням. І ця ціна завжди була приблизно удвічі нижчою за собівартість вугілля. Державні шахти не могли вижити за таких обставин, тому існували за рахунок дотацій. Тобто за гроші платників податків, за наші з вами гроші. Шахти працювали собі просто у страшний збиток. Коли ціну стали урівноважити, приводити її поступово до ринкового рівня, стали з'являтися кошти для того, щоб купувати хоча б якийсь більш-менш частину необхідного обладнання, засоби індивідуального захисту гірників, а також стали поступово зменшити існуючу заборгованість по заробітній платі. Десь за цей період порядка 6 мільярдів гривень додатково отримано в отрасль. Здавалося б, у виграші усі – шахти і шахтарі. Українці, на чиї податки роблять більш корисні речі, ніж утримання шахт. Але формула була явно не на руку феросплавникам – найбільшим споживачам електроенергії в Україні. Раніше вони купували її за безцінь. Тепер їм виставили справедливі рахунки. Ціна вугілля була включена у вартість кіловатів для підприємств, тому їхні прибутки зменшилися. Першу скаргу на «Роттердам Плюс» у березні 2017-го суд не задовольнив. Тобто визнав формулу законною. Відразу за справу взялося НАБУ. На мою думку, це відбувається виключно з однією метою – для того, щоб отримати дешеву електроенергію для певних підприємств, які проявляють дуже високу активність після запровадження ринку електричної енергії, а це феросплавні заводи і ще деякі підприємства трубної промисловості. Із 1 липня формула «Роттердам Плюс» не діє. Відбулася реформа енергетики. Ціну на кіловати тепер визначає ринок. Утім, в Україні знову дефіцит свого вугілля. І його треба докуповувати за кордоном. І як з'ясувалося на нещодавній нараді у президента, найвигідніша ціна серед усіх – знову та, що визначає роттердамський хаб. Схоже, слідство НАБУ поки не знайшло головне – об'єктивний привід для розслідування.